Всім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати, показати, зробити огляд про, так як ви побачили з назви ролика, про обладнання для виготовлення цукрової пудри. Пам'ятаєте, там у мене, хто давно підписаний, той пам'ятає, на каналі є відео, в принципі воно буде в підсказках, можете подивитись, про виготовлення цукрової пудри в домашніх умовах. Там ми використовували болгарку, на яку насаджували, так сказати, ємність, там ножі були, і вони, ми робили так пудру. Доволі непогано, але все одно це, ну, хотілося, щоб було обладнання більш якісне, більш професійне, можна так сказати. Тому ми постійно були в пошуках, з чого робити пудру для канді. Бо нам потрібно канді для матководства постійно, все, починаючи з весни до літа, відправляємо матки, нам канді потрібна. Бо канді ми місимо самі, нам потрібне якісне канді, щоб воно не потекло і так далі. Ну і останнім часом ми стали давати, так як перейшли на зимівлю на сироп, то в кінці зими ми даємо канді бджолам, розложуємо канді. Тому потрібно також велика кількість канді і для весняної підгодівлі, можна так сказати. Тому я постійно був в пошуках, шукав якесь обладнання, бо болгарка вона не влаштовувала. Хоча багато хто там робить із зернодробилок і так далі, а більш таке якісне, професійне обладнання коштує дуже-дуже дорого. І ось зовсім недавно натрапив, я підписаний на канал в Ютубі «Пчеліний хутор» на Віталія, де він ділиться своїми враженнями, він робить канді і показує обладнання, огляд мельниці для виготовлення цукрової пудри. Тому мене зацікавило, я знайшов таку ж модель, почав шукати, знайшов, і ми собі замовили. Зараз я вам її покажу, як вона працює. Дуже класно, я задоволений. Тому я вирішив зняти це відео, щоб такі, як я, хто цікавиться, хто бажає працювати на якісному обладнанні, і потрібні такі речі, щоб не використовувати болгарки чи ще щось, можна купити і якісно працювати. Тому зараз давайте перемістимося до нашої мельниці, я вам зараз все про неї розкажу. Отримали, друзі, ми ось такий девайс, гріндер, міні-млин універсальний Бізон 3000. Чому універсальний? Тому що ним можна подрібнювати не тільки цукрову пудру, а й спеції, наприклад, там, трави лікарські, до прикладу, знову ж таки, чи каву, яку ми з вами полюбляємо. В принципі, ось такий девайс, вага його 6,5 кг, зроблений він якісно і добротно. В комплектації, одразу вам покажу, розкажу, що тут у нас в комплектації. Отримала сам гріндер комплектації, де ось такий ось пакетик. Зараз покажу вам. Тут є сама інструкція до цього млинка. В інструкції тут все написано. Є гарантійний талон обов'язково. І видаткова накладна. Тут сума і так далі. До речі, по сумі коштує гріндер сам 7180, по-моєму, гривень, але ми його купили, придбали за 6800 гривень, тому що, кажу як є, я зателефонував, сказав, що нам потрібно, я зроблю огляд, тому зробіть нам знижку. Нам зробили знижку 500 гривень. Купили ми його за 6800 гривень. В принципі, це так. Ось такий пакетик, що йшло в комплектації. В комплектації, друзі, йшло ось таке ситечко, доволі таке, теж якісне. Що тут у нас ще є? Тут дуже багато чого. Комплектації. Так, все ми витряхнули звідси. І так, в комплектації лежала губка. Напевно, щоб мити. Ситечко, губка, обов'язково комплект ножів. Помимо, що тут стоїть, ще два комплекти ножів великих.
ножі маленькі, два комплекти і якийсь ще один ніж. Тобто в комплектації йдуть запасні ножі. На сайті поставщиків, де ми купляли, там написано, що ножі виготовлені з якісної, високостійкої сталі, навіть японської, хоча я дуже сумніваюся, що доволі таки будуть надійні самі ножі. Так, є в нас до ножів ключик для того, щоб швидко змінювати ножі. І є комплект запасних щіток, подвигун у нас щіточний, і заглушок для щіток. Так, є в нас комплект ущільнювачів, тут аж 6 штук. І щіточка, напевно, щоб десь тут змітати. Викрутка і запасний, я не знаю, що це таке, запасний регулятор і 4 гвинтики. В принципі, оце така комплектація. Ну і давайте я вам трошки розкажу про сам цей, покажу поближче і розкажу. А, і сама ж інструкція. Так, це я вам зараз все так розложу і покажу. Так, друзі, по комплектації поближче. Запасні щітки були з заглушками, які ось отут, якщо подивитись, отут вони заклеєні. Потім ножі ось такі маленькі, тут їх 3 штуки, 2 одинакові і один. 2 великих ножі, ключик, щіточка, викрутка, сам регулятор ось, який тут стоїть, і ущільнювачі, і сама інструкція. Ось, до речі, друзі, Бізон, це мельниця Бізон називається, є 3 модифікації. У Віталія ми бачили, в нього Бізон 850 модель, є ще модель Бізон 1200 і Бізон 3000, що у нас. Вони відлічаються, наскільки я розумію, ось максимальною потужністю 1500 Вт, 3000 Вт і 3600 в нашому випадку об'єм бункера. Тобто оці всі назви Бізон 850, 1200 і 300 – це об'єм бункера. 850 мл, 1200 і 300. Ну і знову ж таки, вони зовсім один від одного відрізняються максимальною загрузкою. Потім, що тут, скорость обертів, швидкість 30 тисяч, 34, 35, ну і так далі. Тому, в принципі, кожен може під себе підібрати. Коштують вони від 3,5 чи від 2,5, по-моєму, це саме менша модель, 2,5 тисячі. Ну, оце така комплектація. І ось таке ситечко, доволі таке якісне. Ну і, друзі, давайте я вам покажу сам цей гріндер. Так називаємо. Дивіться, те, що я прочитав на сайті виробника чи поставщика. Гріндер вагою 6,5 кг. Виготовлена корпус, виготовлений з нержавіючої сталі, до того ж харчової сталі, наскільки мені відомо. І, ну, так написано, по крайній мірі. Ну, я думаю, це дуже добре. По-перше, для здоров'я нашого дуже нормальна харчова нержавійка. І плюс, я думаю, що нержавійка, це вона впливає на довговічність самого виробу. Двигун. Давайте спочатку на цьому залишимося. Корпус оцей, об'єм каструльки, так сказати, корпуса. В моєму випадку 3000 мл, тобто 3 літра. А рекомендуємо загрузка в нього максимум, що можна переробляти, це 2 кг продукту. В нашому випадку сюди можна буде засипати 2 кг цукру. Що ще? Кришка, я зараз її відкрию, доволі потужна, і двигун. Двигун сам, знову ж таки, пишеться, двигун має професійну, так сказати, професійного класу двигун, і має мідну обмотку, і, в принципі, що ще, 220 вольт, і
36 тисяч обертів. Навіть ось тут написано, ось є характеристики. 36 тисяч обертів. Я думаю, що це доволі така потужна швидкість, і цукор буде, ну, розмелюватися прям супер. Що ще? І пікова в нього потужність – це 3600 Вт. 3,5 кВт. Тобто сам двигун доволі такий начебто якісний. По двигуну все. Є тут в нас на ньому регулятор швидкості, дуже зручно. І від 0 до 5 хвилин. Тобто сам гріндер наш, сам млинок, він може працювати 5 хвилин. І, ну, я так розумію, чим більше часу, тим краще буде помел цукру, до прикладу, чи там спеції і так далі. Тобто, якось так. Ми попробуємо поставити кілограм, засипемо і кілограм, і виставимо хвилинку. Є система від перегрузки, так сказати, автоматична система, щоб двигун зупинявся і так далі. Ну, це просто у нас індикатор. І ще є у нас ось такий регулятор, який фіксатор, який можна фіксувати, і буде сам гріндер стояти у нас в тому положенні, якому нам потрібно. Це дуже зручно тим, що, до прикладу, ми ж так працюємо, потім нам потрібно, до прикладу, висипати продукцію, ми просто беремо, наклоняємо його і висипаємо. Є ось така ззаду ручка для підтримки, так сказати, цього всього. Ось так він виглядає знизу. Тут у нас щітки. Ну і ось сам шнур. Такий. Ну, зроблено все, як по мені, доволі, я вам, друзі, скажу, якісно. Мені дуже подобається сам вигляд і так далі. Ну і ось кришка закривається вона такими. Ну, зроблено добро, закривається вона якісно. Сама кришка набік, однією рукою незручно. Маємо таку кришку з такою ручкою і скажу вам свої, так сказати, тактильні відчуття. Сама кришка доволі така тяжка, ну, вона не легенька, і метал тут відчувається не такий, знаєте, як то китайські каструльки, що такі тоненькі, що там таке відчуття, що там і міліметра нема. Тут, якщо відчуваєте, сама ємність зроблена якісно, видно, що якісна, не жестяночка, не ржавіючка, і ось такі ножі, ось так воно все крутиться, знімається швиденько. В принципі, зроблено якісно. Принцип той же самий, що і в болгарки. В нашому випадку, якщо ви дивилися відео, у нас тут так само стоїть болгарка. На болгарку ми прикручували ємність таку, тільки маленьку, і робили саморобні ножі. Але, як по мені, це набагато краще. В принципі, той же болгарки, але зроблено якісно, бо тут все прикручено якісно. Тут все, ну, все продумано. Двигун, щоб там нічого не просипалося, тому, я думаю, буде прикольно працювати. Ну, якось так. Так що, кришечка дебела. Пишуть, що це ножі японські, японської сталі. Ну, я сумніваюся, але сам агрегат цей зроблений в Китаї. Це китайська фірма. Ну, в Китаї зроблено. А написано на сайті, що розроблена по німецькій технології, яка забезпечує мінімум шуму, вібрації, компактність і так далі. Ну, скажу от просто відверто, не в цілях там якоїсь реклами, а що зроблено так якісно. Тут внизу у нас резинові підставочки, щоб воно не їздило. Ну, зараз включимо, попробуємо. Загрузимо сюди рівно кілограм цукру і перемелимо, подивимося, як воно працює. Так, друзі, взяв для цього діла, спеціально купив кілограм цукру. У нас вдома ми практично не використовуємо цукор, бо чай, каву ми п'ємо з медом. І вам рекомендую. Тому прийшлось купити цукру для цього діла, щоб вам показати.
так кришечка знімаємо, засипаємо сюди кілограм цукру. Зараз просто я хочу вам показати, що дійсно класно працює апарат і як він працює, що ми саме в роботі. Засипаємо сюди рівно кілограм. Для наших цілей, я думаю, буде достатньо, тому що в першу чергу я це купили ми Славіком для матководства, тому що нам потрібно постійно весь сезон вісити канді в кліточки. Я довіряю, як то кажуть, самому собі, щоб воно не потекло, щоб там в жару маточки наші не залипли, тому щоб робити це самому. Канді. Тому для цих цілей в першу чергу було куплялось. Ну і подивимося, як він в роботі, якщо наскільки він буде дуже грітись чи не грітись, можливо, і як так сказати, за зиму потихеньку перемелювати, там, до прикладу, по 10 кг пудри в день робити канді. Дивись, там за 10 днів вже і 100 кг канді для своєї пасіки можна зробити. Так, ну що ж, кілограм цукру я засипав. Закриваємо. Закривається все дуже тут щільно, якісно. Тут доволі все зроблено, продумано. А, і до речі, я забув вам сказати, друзі, на самій кришечці є щільно, вона закривається. Тут є силіконове кільце, яке прижимається на кришку дуже добре, якісно. Ну, в принципі, оце так. Закрили. І включаємо рівно на одну хвилину. Я думаю, що включаю на хвилину, кілограм хвилина. І подивимося, як воно перебило. Можливо, це багато хвилина, можливо, це і замало. Кілограм хвилина. Ну і поки воно буде молотися, подивимось з вами рекламу. Друзі, ну і на правах реклами, поки в нас є час, поки в нас мелиться пудра, цукрова пудра, хочу порекомендувати вам для прочитання, для поповнення свого багажу знань чудові книги, які коштують не так дорого, буквально всього 100 гривень за книгу. Це, до прикладу, є ось зборники докладів про по бджільництву, тут багато чого цікавого, про організацію труда і так далі, праці. Племінна робота на пасіці Малкова, тут про племінні матки, про породи, про гібриди і так далі. Потім є книга Алпатова про породи медоносних бджіл. І доволі така непогана книга, я рекомендую. Рекомендую всім, в кого її немає. Таранова «Корма і кормління бджіл». Тут всі є і рецепти, і про білкові корма, і взимку, які потрібно корма. Багато хто для себе може підчерпнути, пізнати щось новеньке, або навіть навпаки, не брати до свого бджільництва, до своїх методів. Тому доволі непогана книга, 100 гривень цього рекомендую. Ну і книги брата Адама, перша і друга частина, яка коштує 200 гривень. Одна із книг, хоча б ця. Тут все про бакфаст, про вивід маток, тут про селекцію. Тому можете, кому потрібно, звертатися за контактами під відео в першому коментарі до Тані, і вона вам відправить книжечку. Тому читайте, вивчайте, навчайтеся. Ну що, друзі, пройшла у нас рівно хвилина. Я сам ще не знаю, як воно буде, будемо дивитися з вами. 1 кілограм, 1 хвилина. В принципі, пробую по двигуну. Двигун зовсім не нагрівся, тобто можна сміло ним працювати. Ну і давайте подивимося сам, як то кажуть, що у нас тут відбулося. Я відключу.
Так. О, а от сам цей бункер для цукру, я вам скажу, нагрівся і дуже доволі такий гарячий. Тому цукор там, будемо надіятися, перебило так, як потрібно. Так. Ай, гарячий, друзі. Так. О, красота. Де наша щіточка? Чи потрібно не щіточкою? Ну, хай буде щіточкою. Ну що, друзі, я вам, знаєте, що скажу? Супер. Супер, я не знаю, як вам показати. Зараз я вам покажу. Ну це щось прикольне. Ви самі бачили, нічого не летить. Нічого від слова зовсім. Нічого не летить. І дивіться, зараз. Пудра, ну просто супер. Правда, якщо відверто, вона дуже гаряча, дуже. Її тут калашматило. Хвилину ми її били. Ну, я так думаю, що це забагато хвилини. Мені здається, нам би вистачило і пів хвилини. Ну, класно. Зараз її висиплю. Покажу, як воно висипається. Як це все відбувається. Так. Це все робиться приблизно ось так. Відкручуємо. І висипаємо. От для цього воно зроблено так, щоб можна було, друзі, пересипати. Якщо це ми будемо робити на пасіці, ну, так сказати, більш швидкіших, простих умовах, це буде набагато швидше, ніж я вам це показую. Супер, просто супер. Це просто суперова штука. Я думаю, що я переборщив з часом, хвилини дуже забагато. Ну і скажу вам відверто, зовсім, від слова зовсім, хоч вірте, хоч ні, це супер пудра. Я такої ще пудри, болгарка так не робить, це точно. Все-таки 36, чи 35, чи 36 тисяч обертів дають про це знати. Плюс ножі самі по собі вони тупі, товстенькі. Суперова. Я дуже задоволений. Так що, можу вам чесно, відверто і сміло казати, що покупкою я особисто дуже задоволений і рекомендую. Рекомендую, тому апарат суперовий. Одне, що це не для великих промислових обсягів, але класно. Ми в процесі експлуатації, коли вже на пасіку відвезу, будемо пробувати збивати і більшу кількість, 2 кілограми. І я це все попробую. Можливо, за один раз можна 2 кілограми і поставити на хвилину, і буде так само. Ну, зовсім. Я зараз ще пересію його, і, якщо що, покажу, що вийшло з пересівки. Ну що, друзі, пересіяв я цей весь кілограм, який в нас був. І скажу вам так, покажу нею, вірніше. Тобто, сито повністю, щоб не пересипати, немає зовсім від слова зовсім, немає зовсім ніяких частинок цукру. Тому супер, просто супер. Я дуже задоволений і дійсно не побоюсь, хоча рано, як то кажуть, рекомендувати по часу, скільки він буде працювати, але по якості роботи, про те, як він меле, цей гріндер меле пудру, то якість на найвищому рівні. Супер, просто супер. Ну і, друзі, йдемо в мій кабінет такий. На лоджії зробив я собі.
покажу вам сайт, кому буде цікаво чи потрібно, де що ми тут брали. Сайт називається Trinity, Trinity Pro сайт, знаходиться у Вінниці. Ось контакти, кому потрібно. Контакти ось Вінниця, Сергій і телефон є. І, до речі, друзі, тут на сайті у них є різна продукція, така якось я побачив, доволі така, ну, пасічникам, я думаю, багатьом цікава буде. Вакуумні пакувальники є різні, ось вологоміри, до речі, треба подивитися, може для пилку щось таке подібне є. Різні ємності, бачите, баки є в них, ось ці ж наші млинки, до речі, є преси для масла, прес для сока, автоклави. Тобто багато чого є такого непоганого. І ось, до речі, знайшов я на каналі у них ще ось тістоміси. Тістоміси, от для себе я дивився, один із невеликих. Це промислові тістоміси. От від 20 і так далі пішли дорожчі. Професійні тістоміси для канді. Для себе я ось подивлявся, скажу вам. Ось оцей, на 20 літрів за 26 тисяч. Правда, одне, що 380 вольт. У мене у тесті тільки є, у мене нема, тому оця одна заминка. А так, в принципі, сайт непоганий, багато чого є, проблем начебто з сайтом нема. Ну, у нас ніяких не виникло, по крайній мірі. Ось, якось так. Ось, бачите, є різні мельниці Міллер. Є такі більш професійні млини, здорові. Ось я бачу, тут є на 150 кілограм. Ну, якось так. Сайт Trinity Pro. Телефон я вам показав. Кому допомогли з інформацією, я дуже радий буду. Комусь корисно, хтось подивився, може щось піддивився. Якось так. Отакий у нас відгук получився і огляд на продукцію, на мельницю. Я скажу відверто, особисто я задоволений результатом, в принципі, не шкода цих 7 тисяч. Ну, подивимося в роботі, як воно буде. Ну, я думаю, що проблем не буде, бо це обладнання, воно спеціалізовано, для того вони придумувались. Ну, якось так. Дякую вам за перегляд. Буду радий вашому лайку, якщо вам сподобалось наш огляд і наш, так сказати, наш відгук. Тому дуже приємно буде. Все, друзі, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, пока!